Із 18 липня на Закарпатті розпочне свою роботу команда лікарів із США та Канади. Усі вони відносяться до міжнародної місії лікарів, мета яких – безкоштовна допомога людям по всьому світу. В Україні іноземні медики працюватимуть вперше і розпочнуть саме із Закарпаття. В Україні ми вперше приїхали сюди заради однієї місії, яка полягає в наданні безкоштовної медичної допомоги для місцевого населення. Також в рамках благодійної програми ми працюємо з дітьми із соціально незахищених сімей. З нами багато лікарів різних медичних професій, які зможуть зробити тут багато добрих справ. В арсеналі лікарів, яких приїде близько 85, не тільки медичний досвід, але й відповідне обладнання. Пацієнти, які прийдуть на прийом, матимуть змогу отримати професійні консультації сімейного лікаря, офтальмолога, стоматолога, гастроентеролога, терапевта та інших фахівців. Водночас кожного з них є в наявності відповідне технічне забезпечення, хоча не все. Тому в роботі міжнародної місії будуть залучатися і закарпатські лікарі та заклади охорони здоров'я для більш поглибленого медогляду. Із собою я привіз 4 великі валізи, кожен із яких вагою близько 25 кілограм. Також у своїй роботі я використовую 2 мобільних стоматологічних крісла, станок для пломбування та інші технічні засоби. Загалом наші стоматологи в змозі не тільки оглянути, але й провести медичне втручання або допомогти пацієнту. Наразі на Закарпаття вже приїхали 54 лікарі. Ще 31 член міжнародної місії лікарів приїде наступного тижня. Це зумовлено специфікою роботи в інших країнах, які на прикладі показали велику кількість охочих пройти безкоштовну консультацію. Таким чином, ті, хто приїдуть пізніше, замінять своїх колег. Що ж до майбутніх візитів, то, за словами керівника місії, все залежить від влади на місцях. Якщо в них буде бажання їх запросити, то вони радо відгукнуться. Як я вже зазначав, в Україні ми вперше свою роботу розпочнемо саме із Закарпаття. Що ж стосується інших регіонів, то безумовно ми раді допомогти всім. Для нас діє тільки єдина умова, аби саме місцева влада була ініціатором запрошення в своє місто. Прийом міжнародної місії лікарів відбуватиметься в Мукачеві на базі офісу благодійного фонду «Доторкнись життя».